не кількістю, а якістю. Саме цей вислів якнайкраще характеризує виробництво Україною великотонажних грузових автомобілів. Адже загально відомо, що єдиним виробником вантажних автомобілів в Україні є концерн «Автокрас», який входить в перелік найбільших європейських заводів по виготовленню вантажівок. Можливо, ми помиляємось, і ви знаєте ще якісь українські заводи з виготовленням вантажних автомобілів. Пишіть про це в коментарях, не забувши перед тим поставити жирну вподобайку. Але давайте повернемось до теми, щоб дізнатись, що саме тут, у Кременчуці, на місцевому автозаводі, починається історія нашого наступного героя КРАЗа 260. Розробка цієї моделі вантажного всюдиходу розпочалася ще в середині 60-х років 20-го століття у місцевому конструкторському бюро. КРАЗ-260 повинен був замінити на конвеєрі застарілий КРАЗ-255Б. Головні вимоги, які ставились перед конструкторами, були хороша прохідність і надійність майбутньої моделі. Загалом робота по проектуванню тривала більше 10 років і була завершена аж у 1979 році. Проте через відсутність на заводі необхідного обладнання для виготовлення суцільно-металічних кабін впровадження в серію відбулось лише через 2 роки, у 1981 році. КРАЗ-260 – трьохвісна вантажівка, всюдихід з капотним компонуванням і колісною формулою 6х6. На автомобіль встановлювався восьмициліндровий V-подібний дизельний двигун з турбонаддувом YAMZ-238L об'ємом 15 літрів і потужністю 300 кінських сил. Для полегшення запуску в зимовий період на двигуні встановлювався пристрій, термостарт і передпусковий нагрівач. Зважаючи на те, що автомобіль працював у важких умовах бездоріжжя, в системі подачі повітря в двигун встановлювалась пара повітряних фільтрів з системою двохступневого очищення повітря. Глушник у випускній системі було замінено на турбіну нагнітача. Витрати пального на швидкості 50 км на годину складали 34 літри на 100 км. При швидкості 60 км на годину витрати зростали до 38,5 літрів на 100 км. На автомобіль встановлювались 3 баки для пального, 2 основних об'ємом 165 літрів кожен і один додатковий об'ємом 50 літрів. Такі великі об'єми пального давали автомобілю хорошу автономність, яка дозволяла без дозаправок подолати відстань, наприклад, з міста Дніпра до Москви. Коробка передач 260 механічна, восьмиступінчата, двохдіапазонна, YAMZ-238B з синхронізаторами на всіх передніх швидкостях. Складається з чотириступінчатої основної коробки і двохступінчатої додаткової, так званий демультиплікатор. Передній міст залишався від КРАЗ-255B, середній міст прохідного типу. На автомобіль встановлена ресорна підвіска з гідравлічними телескопічними амортизаторами. Гальмівна система барабанного типу на всіх колесах з роздільним пневматичним приводом. Під вантажною платформою встановлена автолебідка з довжиною тросу 55 метрів. Рульовий механізм від автомобіля МАЗ-5336 обладнано гідропідсилювачем. Кабіна 260-го тримісна, цільнометалічна. Попередньої моделі вона складала з дерев'яного каркасу, обшитого металевими листами, зміщена допереду, що разом зі зменшеним капотом давала кращий огляд водієві, а також можливість встановити довшу грузову платформу, яка на 1,5 тонни збільшила вантажопідйомність автомобіля. Крім того, в кабіні встановлювалася система вентиляції та обігріву, що значно покращувало комфорт для водія. Водійське крісло має можливість індивідуального регулювання. На автомобілі встановлено металічну грузову платформу армійського типу з відкидним заднім бортом і боковими лавками для сидіння, які також відкидаються. Габарити автомобіля були наступними. Довжина 9 метрів 3 сантиметри, ширина 2 метри 72 сантиметри, висота 3 метри 11,5 сантиметри, колісна база 4 метри 60 сантиметрів.
Споряджена маса автомобіля складала 12 тонн 775 кг. Вантажопідйомність 9,5 тонн. Максимальна швидкість, яку розвивав автомобіль, складала 80 км на годину. За час серійного виробництва, яке тривало з 1981 по 1993 роки, було виготовлено 15 289 автомобілів наступних модифікацій. КРАЗ-260 – базова модель, виготовлялась з 1981 року. КРАЗ-260В – сідельний тягач. Від базової моделі відрізняється укороченою в задній частині рамою і наявністю сідельно-щіпного механізму. Призначений для роботи з напівпричепом загальною масою 27,5 тонн. Крім того, використовується для транспортування важкої військової техніки. А також як автопоїзд, на якому встановлені різноманітні пускові установки, зокрема зенітно-ракетні комплекси С-200 і С-300. 260В також використовували в якості платформи для системи залпового вогню 9К-51 «Град». На даному автомобілі встановлювалась 4-дверна, 5-місна кабіна. КРАЗ-260Г – модифікація з продовженим шасі. Використовувався в армії як мостобудівна машина для перевезення і встановлення спеціальних мостових платформ і транспортування понтонних секцій при наведенні переправ через водні перешкоди. На платформі КРАЗ-260Г встановлювались кранові, бурильні установки, автопаливозаправники. КРАЗ-260Л – дослідний лісовоз, аналогічний конструкції 255Л1. КРАЗ-6437 – серійний лісовоз, вантажопідйомністю 30 тонн. Виробництво його розпочалось у 1987 році. Від базової моделі відрізняється конструкцією ходової частини. Загалом технічні характеристики КРАЗ-260 були дуже високими, а наявність повного приводу з встановленими широкопрофільними однокамерними колесами з яскраво вираженим протектором і автоматичною системою піднімання тиску в шинах давало можливість перевозити вантажі, особливий склад і різноманітні військові установки в умовах бездоріжжя. Завдяки високому кліренсу КРАЗ долав брід глибиною 1 метр 20 см і круті підйоми. Порівняння з попередньою моделлю загальний ресурс збільшився вдвічі. Витрати пального зменшились на 6%. Загальна вантажопідйомність збільшилась на 20%, а швидкість на 6%. Якщо порівнювати КРАЗ-260 з більшістю військових вантажівок того часу, то він був одним з найкомфортніших, мав досить хороші технічні параметри і найпотужніший двигун. Саме тому його часто використовували для транспортування важких грузів. Завдяки своїй універсальності вантажівку використовували не лише у війську, але й дорожньому будівництві, лісовій промисловості та у інших галузях народного господарства. В аеропортах використовується для буксирування літаків вагою до 75 тонн. КРАЗ-260 став базою для подальших сучасних моделей – КРАЗ-6322. Незважаючи на те, що виробництво припинило ще в далекому 1993 року, та завдяки вдалій конструкції, високим технічним характеристикам і загальному ресурсу, його й досі можна зустріти на дорогах України, де він допомагає не лише у розвитку економіки, але й захищає нас на фронті. Ось такий він КРАЗ-260. Автомобіль, перевірений часом.